Наталія Сидорчук «Квіти для мами». Записано із журналу «Неймовірні історії життя». Попри те, що на дворі лише світало, у квіткових рядах панувало пожвавлення. На продаж виставляли горді троянди всіляких відтінків, гербери і струнки, як топ-моделі гладіолуси. Марія теж виставляла свої букети – дбайливо загортаючи їх у прозору обгортку, перев'язувала стрічками і перемовлялася з іншими продавцями. «Тітко Маріє, гляньте, як краще! Верхні листочки відірвати чи нехай будуть?» – запитала жвава Катерина, яка торгувала поруч. «Краще залиш, а то квітка швидше зів'яне», – порадила Марія. Вона на знак згоди кивнула і раптом насторожилась, бо з іншого кінця довгого прилавка пролунав гучний крик. «Геть звідси! Кому сказала?» – репетувала товстунка Віра на дівчинку років 10-11. Дівчинка злякано закліпала оченятами, почервоніла як рак і позадкувала. «Вештаються тут, видивляються, випитують, а потім гроші пропадають!» Ніяк не заспокоювалася товстунка. «Що сталося?» – поцікавилася Катерина. «Знову інтернатські вештаються, придивляються, щоб вкрасти!» – невдоволено буркнула Віра. «Ніби й не схожа вона на шпану», – сказала Марія, поглядаючи у слід фігурці. «Нормальна домашня дитина, чиста і доглянута. Всі вони однакові!» – сердито гаркнула Віра. «Правда, правда!» «У мене минулого тижня денну виручку потягнула така ж з косичками», – підтримала її молодиця. «Катю, в той букет, де в тебе лілія одна, додай більше зелені, а то якийсь свінкуцей виглядає». Марія вважала за краще не вплутуватися в суперечку, а зайнятися роботою. «Добре», – кивнула вона. «З голчастими листками чи зі звичайними?» «З голчастими, звичайно». Із задоволенням спостерігала, як перетворюється лілія. Її біла, трохи холодна краса розбавляється ніжними листочками, і букет став зворушливим, схожим на безневинну сором'язливу наречену. «Гарно вийшло, краса неземна», – констатувала Катерина. «Дякую за підказку, тітко Маріє, нема за що», – відмахнулася Марія. Хто б міг подумати, що квітникарки, які спочатку сприйняли появу Марії вороже, пізніше будуть з нею радитися. Не один раз за спиною чули сердите шипіння. Інтелігенція! Хіба вона продасть хоч щось? Втім, і той чоловік, який взяв її на роботу, тут прийнято казати хазяїн, зробив це неохоче. Все випадково вийшло. Якось Марія вийшла у двір посидіти на лавочку у затінку, а там Тимофіївна з сусіднього під'їзду з онуком гуляла. Розговорилися, поскаржилися одна одній, що пенсії ні на що не вистачає. «Андрійку, неси піском!» – нагримала Тимофіївна на трирічного хлопчика, який розмахував лопаткою. «Мені добре», – сказала, повертаючись до Марії. «Онук у мене майже весь час живе, з понеділка до п'ятниці. Сини з невісткою продуктами нас забезпечують, гроші дають, щоб фрукти купувати, та й взагалі що знадобиться. А як ти сама живеш, не уявляю. Напевно, на самому молоці і хлібі». «По-різному буває», – ухилилася Марія. Марія не стала їй пояснювати, що більше, ніж фінансові проблеми, її гнітить самотність. Відтоді, як помер чоловік, хотілося вовком вити у порожній квартирі. Донька приїжджала на похорон батька зі своєї Канади і відразу через день поїхала. Але Марія її не засуджує. Кожен живе, як вважає за потрібне, у кожного своя доля. А їй випала така залишитися на старості років, «Нікому не потрібною. Чим син займається?» – запитала, щоб перевести розмову на іншу тему. «Якщо сказати одним словом, то торгівлею. Маю два кіоски. Та ти бачила, в одному воду продають, в іншому сигарети. Ну, а він контролює, наскільки я розумію». «Молодець який!» – похвалила Марія. «Це ще не все. Недавно на ринку поставив когось квітками торгувати. Кате,
Теж дуже прибуткова справа. Тільки начебто продавщиця нечесна, він її звільнив, тепер іншу шукає. Тимофіївно, а може ваш син мене візьме квіти продавати?» Фраза, яка вилетіла птахою, здивувала саму Марію не менше, ніж піврозмовницю. «Тебе?» – протягла вона з сумнівом. «Ну, я не знаю навіть, а ви запитайте у нього», – попросила Марія, навіть особливо не сподіваючись. Від тої розмови минуло 3 дні. Марія вже й забула про неї, аж раптом Тимофіївна зателефонувала і сказала, що її син пропонує Марії попрацювати тимчасово, кілька тижнів або місяць, щоб простою не було, поки він іншу людину підшукає. «Я згодна», – відповіла, радіючи, що тепер буде при ділі. «Тільки врахуй, багато платити він тобі не буде», – попередила вона і, знизивши голос, додала. «Костик взагалі думає, що у пенсіонерки купувати квіти ніхто не захоче, але я його вмовила. Так що ти, Марусю, вже постарайся мене не підвести». Так вийшло, що покупців у Марії стало більше, ніж в інших квітникарок. Напевно, тому, що кричати вона так і не навчилася. Навпаки, ввічливо розмовляла з покупцями, запитувала, кому вони квіти даруватимуть на якесь свято, і підказувала, який букет краще вибрати. Поступово квітникарки подобріли і стали звертатися до Марії за порадою, а вона щаслива відчувала себе потрібною. «Скільки ви хочете за цей букет?» – почула Марія тремтячий тонкий голосок. Перед Катериною стояла та сама дівчинка, яку 5 хвилин тому прогнала товстунка Марія. Катя промовчала, мабуть, вирішила зігнорувати маленького покупця, а потім набрала повні легені повітря, щоб видати все, що хотіла сказати. Марія її випередила. «Ходи на сюди, дівчинко», – поспішно сказала, тим самим рятуючи її від чергової порції крику. «Що ти хочеш?» – спитала, коли вона наблизилась до неї. «Мені потрібні квіти», – швидко мовила вона, скоса поглядаючи на грізну Катерину. «А гроші в тебе є?» «Так», – розтулила кулак і показала дріб'язок. «Скільки там?» «Ціле багатство», – усміхнулася Марія. 10 гривень 50 копійок». «Боюся, дорогенька, на цю суму ти нічого не підбереш», – усміхнулася лагідно Марія. «Краще піди собі морозиво купи». «Це не мені, це мамі». Очі дівчинки наповнилися слізьми. «Іди додому і скажи своїй мамі, нехай дасть тобі більше грошей. Цього замало», – доброзичливо підказала Марія. «Не можу». По щоці скотилася сльоза. «Ну-ну, тільки не плакати. Чому не можеш? Що у тебе сталося? Решту грошей витратила. Боїшся, що тебе покарають?» «Та бреше вона все», – не стрималася Катерина. «Я не брешу», – схлипнула дівчинка. «Просто у мами сьогодні день народження. Я її привітати хотіла. Вона тільки прокинеться, а я їй відразу квіти подарую. Навіть на одну квіточку не вистачає», – жадібно простогнала дівчинка, глянувши на Марію з надією. «От ти же хитра, як лисиця», – буркнула Катерина. «А тато твій де? Він що, додати грошей не може?» «Тата нема, помер», – похмуро відповіла дівчинка. «Раніше ми з ним удвох квіти мамі купували. Я хотіла, щоб було як раніше, аби мама зраділа». У Марії стиснулося серце. Вона пригадала, як її чоловік завжди у день її народження раненько будив доньку. І вони удвох, намагаючись не шуміти, таємно вибиралися з квартири і йшли по квіти. Коли Марія прокидалася, на подушці поряд з нею лежав красивий букет. Чоловік цілував її, вітаючи, дитячі рученята обіймали за шию. Потім донька виросла і поїхала. Чоловіка теж більше нема. Але Марія ніколи не забуде тих щасливих хвилин. «Як тебе звати?» «Настя», – витираючи очі, сказала вона. «Правда?» Марія ще роздивувалася. «Мою доньку теж так звати, але вона далеко». Настя ще раз схлипнула, сумно подивилася на квіти і, зітхнувши, повернулася, щоб піти. «Зачекай!» – гукнула Марія. Дівчинка обернулася. В очах питання і надія, наївне сподівання на диво.
Марія взяла букет троянд і простягнула дівчинці. «Візьми, Люба». Дитина завмерла. Здавалося, навіть дихати перестала. «Бери, бери!» – підбадьорила жінка. «Тільки спочатку витри сльози і усміхнися. Домовилися? Ну? Де ж твоя усмішка, дитинко?» Настя, що до кінця не вірячи в те, що відбувається, дістала з кишені хустинку, повитирала сльози на щоках і нерішуче усміхнулася. «Зовсім інша справа!» – похвалила, передаючи їй квіти. «Пам'ятаєш, як у пісні співається? Від усмішки стане всім тепліше. І ще одне. Навіть коли ти станеш зовсім дорослою, ніколи не забувай привітати свою маму з днем народження. Бо у неї нікого нема, крім тебе». «Добре», – серйозно сказала дівчинка, викладаючи свої копійки. Але Марія не взяла. «Ех, тітко Маріє, добра ви душа», – з докором зауважила Катерина. «А тепер що робити будете? Зі своєї кишені докладати? Нічого страшного. Гроші – не головне у житті».